Поясни. А так, ну когда мы вводим в поисковое поле обычный скрипт, если он проходит и высвечивается alert тут, то это XSS получается. XSS, абсолютно верно. Никаких проблем. Далее. Что тут? Наверное, input validation. Еще варианты. Firewall behind. Ну, смотрите, в чем у нас проблема в том, что XSS-ки. Ну, вот реально. Наверное, разрешение этих символов, которые угловые эти скобки или как они там называются. Ну, понятно, что валидация входящих данных. Тут тоже просто. Validation. Другой вариант. Кто сказал? Иван, а ты? Ренькас. А почему второй? Ну, бо как бы это и есть смысл session writing, то есть использование чужой сессии. Правильно. Что тут? XSS. Правильно. А вы можете еще раз объяснить насчет четвертого вопроса? Не, не четвертого, третьего. То есть у меня там тоже была ошибка. Третий. Я поставила, что это... Этот XSS тоже. XSS — ты когда крадешь сессию, ты ее используешь. Райдинг — это ты оседлаешь ее, даже не видя. Понимаешь? XSS — это использование сессии без ее кражи. Понятно? Ну, райдинг, ехать на сессию. Угу. Есть. Так. Что здесь? Неверно. Неверно. Так, верно или неверно? Нет. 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 Правильно. Потому что эта штука дает возможность делать другое. Дает возможность JavaScript получать доступ к кукле. Верно. Конечно, верно. Ну. А тут неверно. Почему неверно? Вел. Я пам'ятаю, що я читала просто, що він не може. Він, ну, якби, те, що немає прав таких в плані, він, ну, не може. Я не пам'ятаю вже, не пам'ятаю, чому не може. Смотри, CSP – це Content Security Policy, це загрузка, запрет загрузки других JS-файлів з других серваков. Ця штука відбувається в момент XSS. Да, там, допустим, тот же BIF. Да, да. Ну, поэтому здесь ответ, конечно, неверно, потому что CSRF он не поможет предать. Ну, давай так, может, но это такая вред, ну, это такая жесткая настройка, что мы ее не разбирали. Поняла, приняла. Как считаете здесь? Тут невірно через те, що цей response header, він набагато старіший за CSP. CSP. Угу. І він на самом-то деле не всім підтримується. Що тут? Втроє, четверте. Правильно. Крик-якинг. Крик-джекинг.
Так. Все. Все дела. Так, хорошо. Идемте дальше. Разобрались. Давайте идем дальше. Итак, сегодня у нас новая тема. Я сейчас ее найду только. Пум-пум-пум. Лекции, да? Оу! Какая хорошая тема. Пошло, да? Да. Супер. Ну що, всім вітання. Давайте продовжувати. І сьогодні ми будемо з вами розмовляти про вразливості аутентифікації. Також такого атаку, як user enumeration та парольні атаки. Взагалі, що ми маємо з вами зрозуміти? Що сама аутентифікація – це лише частина такого підходу, який має назву EAAA, або ідентифікація, аутентифікація та accountability, або OAuth, власне, відстеження дій. Насправді, будемо відвертими, якщо у нас є ідентифікація, аутентифікація, авторизація і немає auditing, або accountability, тобто перевірки, то всі ці системи вразливі до атак на паролі, до атак на підбори логінів і так далі. Власне, що таке ідентифікація? Це процес привласнення певного ідентифікатора. Логіну, емейлу, юзернейму, номер телефону, ідентифікатора та все інше. Автентифікація – це процес перевірки, що користувач має право на цей ідентифікатор. Ми звикли з вами до паролів та парольних фраз. Пін-коди, тимчасові ці OTP, one-time passwords, да? Аутентифікатори, IP-адреси – це все може виступати в якості фактора, що підтверджує ваше володіння тим чи іншим ідентифікатором. Авторизація – це вже визначення та надання прав на певний об'єкт, доступ певного об'єкту з допомогою певної функції. Ну і знову ж таки, це залежить від того, яким чином програміст написав код. Власне, на що я хочу звернути вашу увагу, коли кажу про функцію та авторизацію. Ну, я думаю, що багато з вас мали змогу зустрічатися ось з такими, наприклад, адресами. Перепрошую. В такому випадку це функція, це ідентифікатор об'єкту, до якого ми намагаємось достукатись. Да? Тому питання ще розподілу доступу. Доступу до функції або до об'єкту. Це вже залежить від якості коду, який написав програміст. Тому що ну, це вже дійсно так і реалізація власне самої системи. Ну і accountability, власне, логи. Логи у нас існують двох типів. Перший – це на веб-сервері, який приймає запити. І, власне, логи в програмному застосунку, да, тобто в нашому сайті, в нашій системі. Проте, буду відвертим, найчастіше логи, які ведуться на веб-серверах, вони не є повними та вони часткові. Ну, наприклад, не логуються ніколи повністю знову за позамовчування постапити або там інше. Чому? Тому що вони можуть вмістити певну інформацію. Да? Знову ж таки, сесії, куки, логіни, паролі, персональні дані і т.д.т.п. І таким чином будь-яка людина, яка має доступ до всього, ну, буде така, буде мати доступ і до власне, до логів, власне, до цих даних. Це не завжди добре. Тому дуже радять розробникам веб-сайтів робити власні логи, щоб можна було відстежувати певні дії. Дивіться, знову ж таки, сервер, наприклад, не буде трекати ніколи ідентифікатор сесії, да, там, або якісь інші заголовки. Ну максимум пост, get, адресу і стан, там, вдали, не вдали запит і розмір відповіді, може, там, або статус код. Не більше того, не більше. Значить, які у нас найчастіше є атаки на аутентифікацію? Це перехоплення або manage the middle, енумерація користувачів, злам паролів, ну і злам збережених хешів паролів. Давайте підемо по кожному з них. Такий приклад, як передача
атрибутів доступу логіна пароль через GET. Ну, це взагалі гайки. Да? Це недопустимо, тому що ви знаєте, що GET-запити, вони відображаються в логах, да? І взагалі можуть бути в history, все це інше. Це недопустимо. Пост. Так, пост – це більш безпечно, проте, знову ж таки, питання, власне, каналу зв'язку. І будь-яка, якщо у нас немає GPS, то будь-яка система десь посередині може перехопити. Ну і взагалі GPS як система захисту, ну не завжди її достатньо. Тому що є певні атаки на GPS, пов'язані з SSTrip або з атаками на сертифікати. Що я маю на увазі, коли кажу про SSTrip? Дивіться, дуже все просто. Ви коли вводите там HTTP, ну, тобто kubito.ua, куди ваш браузер коннектиться? Аго. Ще раз, що ми вводимо? kubito.ua в браузері. Куди ваш браузер коннектиться? На определенный IP. На який порт? 80, або якщо О. там є HTTPS only, то... А як він визначає? Так. На який порт коннектитись йому? На 443 чи на 80? Ну, там, здається, має ось сам сайт відповісти, що він не підтримує там 80 і тільки через 443 треба. А це як він відповість так? Бері кубель кінець, зараз, коротше, я візьму хаджу. Ви ну як? Екран з ошибкою. Невірно. Панове, по замовчуванню браузер спочатку лізе на 80-й порт. І якщо там стоїть певне перенаправлення, то тоді він піде на 443. Ми ж це з вами розбирали. І тоді, якщо там є HSTS, Hypertext Transport Security заголовок, він буде повертатися до цього сайту вже на HTTPS. А тепер дивіться, лише на HTTPS. А тепер дивіться, у той час, коли ви вводите HTTP, тобто kpi.ua, я роблю отак от людина посередині, я вам відповідаю на 80-му порту, що це я, да, все окей, а сам спілкуюсь з kpi на HTTPS. Тобто я не даю вам, оце перше з'єднання я перехопив, я не даю вам повертатися до нього. До HTTPS. Я вам кажу HTTP. І все. Зрозуміло, так? Да? Далі. Яким чином це зробити HTTPS, але не завжди. Тому, наприклад, коли ви логінитесь в систему, ось ви вводите логін-пароль, наприклад, там, коли в пошту входите, яким чином цей пароль потрапить до системи? Ну, якщо і більшість систем, більшість, передають їх у відкритому вигляді. Тобто, так, HTTPS є, але він не має, ще раз, HTTPS не має відношення до самого стосунку, до самої системи. Тому вони будуть передаватися у plain text, без питань. Розумієте? Але якщо ви подивитеся, як Google або Facebook передають, то вони навіть, коли ви відкриваєте, дивитесь саму передачу даних, вони не передають у відкритому вигляді паролі, навіть по HTTPS. Вони їх хешують, солять та хешують з сіллю прямо на клієнті і передають вже хеш по HTTPS. Розумієте, да? Різницю. Там ми передаємо пароль в відкритому вигляді, а HTTPS може бути там у нас скомпрометований, а тут ми передаємо вже хеш. Ось такі справи. Далі. Тут зрозуміло все? Чи є запитання? Немає. Далі. Які ще так є? User enumeration. Тобто визначення користувачів. Ми вже робили enumeration, коли у другій, першій лабораторній роботі, чи другій, не пам'ятаю. Проте, в чому полягає enumeration? Enumeration – це визначення, чи є користувач на основі відповіді серверу, да? Якщо відповідь для існуючого користувача та неіснуючого, вона дискретна, тобто відрізняється, можемо зрозуміти. І куди ми маємо дивитися? Дивіться, перше, системи
входу, системи реєстрації і відновлення паролів. Так от, я вам скажу так, що дуже рідко, коли є сервіс, який повністю захищений від user enumeration у всіх цих трьох системах. Входу, реєстрації, відновлення паролів. Буває як? Вхід – все супер. Наприклад, там тобі відповідь така, що там логін або пароль невірні. Логін або пароль невірні. І ти не знаєш. Тобто є цей логін, нема. Там гаразд. Відновити пароль. Воно тобі каже, введи логін або e-mail. Ось такий. Да, будь ласка, якщо користувача не існує. Ага, зрозуміло. Але якщо тобі навіть на питання на системі відновлення паролі таке, що якщо користувач існує, то ви отримаєте листа на пошту. Ну, це вже багато краще. Але знову ж в системі реєстрації може бути така штука, що введіть логін, такий вже зайнятий. Знову ж таки, це підстави для user enumeration. Тобто будь-яка відповідь ось з наведених та і таких типізованих, типових, що користувача не існує, дає нам можливість робити user enumeration. Який у нас має бути mitigation, тобто яким чином не допустити цього. Для цього розробники мають зробити дуже багато трошки зусиль. Тобто, відповідь має бути не дискретною, однаковою у випадку, якщо пароль невірний або користувача не існує. Куки має сесія має створюватися лише після того, як користувач забуде залогінений, а не одразу або там видалятися. І знову ж таки, перенаправлення має бути у випадку, як користувача існуючи, так користувача не існуючи на одну і ту ж саму сторінку. Це дасть можливість запобігти автоматичній enumeration сесії. Не сесії користувача. Зрозуміло, так? Ну і знову ж таки, альтернативні методи комунікації. E-mail, SMS, повідомлення, месенджер та все інше. Ну, з паролями, атакою на пароль достатньо все цікаво. Коли ми знаємо користувача, ми можемо зафіксувати ім'я і перебирати пароль. Тут все просто. От. Проте, насправді, існує така штука, що, ну дивіться, такий приклад. Певні системи через декілька невдалих спроб блокують обліковий запис. Ну, і з цього точки зору, якби все гаразд. Обліковий запис заблоковано все, ну тобто вони відстежують. Але до чого це може призвести? Наприклад, до атаки під назвою відмова обслуговування. Знаючи перелік користувачів, я можу навмисним чином понеділок о 9 ранку викликати блокування їх облікових записів. Все, будь ласка. Далі. А інша атака, яка може бути, яка дозволяє уникнути блокування, це атака, яка має назву Reverse Brut. Чи знайомі ви з цією атакою? Що це таке? Панове? Ми віддільно знайомі з реверсом, ми віддільно з брутом. Ні, а зворотній брут. Знаєш, що це таке чи ні? Остається тільки догадуватися. А ну, спробуй. А, список известных паролей, что-то такое. Не зовсім. Дивись, коли ми атакуємо, наприклад, парольну атаку, ми завжди, дуже часто, що, ми робимо із відоменим логін і перебираємо пароль, чи не так? Ага, тут наоборот, типа, по известному паролю перебираємо. Беремо перелік найбільш популярних паролів, фіксуємо пароль і перебираємо логіни. І таким чином система не буде блокувати нас. Розумієте? Бо ми різні облікові записи. Так. Немає поспіль невдалих спроб для одного облікового запису. Воно постійно для різних. Супер? Прикольно. Не знали про це? Ну як, я розуміла, що таке є, але не розуміла, що це удобніше, ніж перебирати наоборот. Ну от, такі є справи. Так що фіксуємо таку штуку. От, будете знати. Далі. Значить, яким чином ми можемо мінімізувати парольні атаки? Оце блокування облікових записів
Це фігня. Вона може, ще скажу, призвести до відмови обслуговування. Да? Нас цікавить, власне, захист. Це надійна парольна політика, це рандомізація сторінок та елементів, щоб неможливо було автоматизувати. Це капча. Ну, цей failure attempt rate, я ще раз кажу, він може призвести до блокування. Да? І мультифакторна аутентифікація. Проте вона має дуже правильний підхід. Дивіться, все дуже просто. Яким чином зараз у нас захищається? Ну, наприклад, беруть обліковий запис, логін, пароль. Якщо логін і пароль вірні, то тоді видають капчу. Ой, не капчу, а ОТП, One Time Password. Це не зовсім добре. Чому? Тому що я досі можу здійснити атаку на пароль. Якщо я зміг підібрати пароль, то після цього мені залишиться лише підібрати цей капчу. Не капчу, а токен. А токен найчастіше це 6 цифр чи 4 цифри. Це не так багато, можна безліч варіантів робити від одного до відповідних назад. Колись завгадаю. Розумієте, да? Тому вони мають перевірятися одночасно. От, що таке надійний пароль? Тут доволі цікава штука. Чому? Ну, дивіться. Чи надійний пароль, який складається з великих, малих і цифр? Нет. Чому? Ну, легко перебирать. Нет никаких усложнителей в виде андерскорів. Великі, малі цифри і спецсимволи. Ну, уже сложнее намного. Но все еще нет. Це проблема же. А що ти хочеш? Стоп, чекай, Олександр, а чого тобі ще не вистачає? Пароль складається 8 символів, великі, малі, спецсимволи і цифри. Що тобі ще? Хочу 16 символів, тоді точно безпечно. І фотографію ще. 16 символів? Да. Ось питання. Тепер, Саша, я тебе вчу, ти це вчиш, після цього отримаєш за своє знання великі гроші і поділися зі мною, добре? Слухай уважно. Люди роблять так, як їм комфортно. Якщо ти сказав великі, малі цифри, спецсимволи, 16 символів, то тебе буде ось так. Це мій пароль від Стіма. Я тебе вітаю. Розумієш, так? Да? Знову ж таки, без питань. Что-то про Путіна сказано. Ну, десь так. Тепер дивись. І ти скажеш людям, міняти кожен день, кожен місяць. Та без питань. І так далі. Розумієш, да? Що виходить? Що насправді, якщо ти будеш такі робити парольні політики, вони будуть вигадувати все, що завгодно. Лише би пароль був легкий для запам'ятовування. Тому... Можна брати строчки з пісень, сказок, якихось там цитат. Дивись, це треба, вони мають зрозуміти це. І можна. Але, знову ж таки, це не так просто. Це маєш включити цього людей. Ми кажемо зараз не про свою безпеку, а про безпеку інших користувачів. Так от, чим надійнішу парольну політику ставити, тим більше люди будуть намагатися її скомпрометувати. Тому що їм просто незручно. Але як цього, що таке надійна парольна політика? Це довжина, це випадковість повна та неповторюваність. І дивіться, насправді, що у нас є? Доволі цікава штука. Як ми можемо зробити неповторюваність? Ось у нас є такий пароль. Ми не можемо його зберігати в відкритому вигляді, або навіть у вигляді хешу, несоленого хешу. Тому що його зламають. Ну, якщо там буде доступ, можна легко спробувати. Але якщо будемо зберігати з сіллю,
то ми не можемо перевірити це. Що якщо це захешований, щось таке там, ну там. Як ми потім те, що він там інший взяв і лише цифру змінив, порівняємо? Да ніяк не можна це зробити. Тому тут така паличка двох кінцях. Що робить, наприклад, доволі надійні системи? Вони роблять наступним чином. Вони беруть пароль, який вводить користувач. Беруть його і для нього генерують, ну, для нього застосовують певні так звані модифікатори. Ну, наприклад, такий модифікатор. Найбільш використовувані. І тоді беруть, кожен з цих хешують і зберігають в хісторі. І коли користувач спробує ось цей пароль ввести, система порівняє хеш, захешований пароль з цілею, і скаже, бляха-муха, ну, він дуже схожий на те, що ти вже буде. Ну, ви ж бувало таке, що Google так робить, да? І це удобно, да? Тобто, ну, просто, як будто би много храниться всякого не дуже нужного. Угу. Це незручно, це зберігання. Але в тебе є баланс між безпекою і всім іншим. Ну і об'єм. Ну ось така штука. Є, да? А, вопрос у мене. Давай. А над каким-то особенним алгоритмом хеширования хеширует? Потому что, я не знаю, если бы, например, MD5, как можно восстановить? То есть, как он понимает, что пароли похожи? Значит, дивись. Так ще раз тобі кажу. Це в момент того, як ти зараз вводиш пароль, ось ти зараз вводиш. У цей момент система бере, модифікує його ж, і для нього зберігає лише хеші. І хеші солоні. Що таке сіль? Це MD5, наприклад, від ну, ви знаєте, що таке солона хеш, так? Да? Ну да, у нас криптографии был курс. Я о другом, о том, что, ну, например, они какие-то своими алгоритмами шифруют или известными. Просто если, например, это MD5, то они же никак не сравнят эти пароли. В смысле, они же только, если они одинаково, один в один похожи, ты чуешь, тогда Кирилл? Можно сказать. Кирилл, Кирилл. Да, конечно. Нет, я понял, да, я слышу. Момент, где ты вводишь пароль при регистрации, а, еще все, не захешувало да. Его, оно бере застосовує модифікатори і зберігає ось такі хеші для кожного пароля в базі. І після цього, коли ти намагаєшся за через місяць змінити пароль на двічку, або користувач намагається на двічку змінити, да, вона йому каже, слухай, ну, не дуже добре. Розумієш, так? Є, так. Так от, ніколи не зберігайте хеші у відкритому вигляді або не солоні паролі у відкритому вигляді або не солоні хіші. Зрозуміло. Далі. Ніколи не зберігайте паролі в зашифрованому вигляді. Недопустимо. Чому? Тому що це значить, що їх можна відновити, розшифрувати. Недопустимо. Лише мають бути хешовані за сіллю. Зрозуміло, так? Допустимо, а можна пароль зашифрувати самим собою? Чи так теж не можна? Ще раз.
Шифрування означає, що цей пароль можна розшифрувати. Розумієте? Ну, да. Олег, що це за картинка така? Це мем. Понятно. От, далі. Наше завдання з вами, коли ми розробляємо систему безпеки, ускладнити шлях атакуючу. Тому, наприклад, капча. Да? Тест на те, що людина. Знову ж таки, дозволяє зменшити можливості автоматичної атаки. От. Так що, один з варіантів. Далі. Що стосується інших підходів? Failure attempt rate. Оце кількість невдалих спроб. До чого її прив'язувати? Хтось прив'язує лише, як, наприклад, по замовчуванню Windows, прив'язує до аккаунту користувача. Я вам вже навів приклад, до чого це може призвести. Тому вона має бути прив'язана або до комплексу характеристик, користувач, браузер, хост. Тоді, да. Тоді можна було блокувати, власне, спроби для даного користувача з даного хоста. Проте видавати ті ж самі, наприклад, повідомлення атакуючому. І він буде вважати, що він некоректно пароль перебирає, а насправді він вже аккаунт заблокований давно. Таким чином ми взагалі мінімізували витрати. І в іншому випадку це може викликати denial of service. Блокування IP-адреси, мережі, браузерів, там, аккаунтів та все інше. Ну і знову ж таки наша мультифакторна аутентифікація. Перевіряти треба одночасно. Інакше може бути ось така атака на звичайна атака на пароль. Що ще? Є така фігня, я вважаю це взагалі небезпечною штукою і не раджу ніколи робити в веб-стосунках, коли б не назвали, це Remember Me. Слухайте мене уважно. Якщо ви бачите Remember Me, ви маєте дослідити. Да? От тут же ви маєте дослідити, яким чином цей Remember Me реалізується. Яким чином він може реалізуватися? Це може бути кука. Може? Може. Це може бути щось в local storage, наприклад. Теж може. І т.д. і т.п. Тобто, власне, треба порівняти поведінку браузера з цією галочкою та без цієї галочки, знайти відмінності і від цього відштовхуватися. От. Тобто, це надасть розуміння того, ну, якби, в чому, як там браузер запам'ятовує, або сервак запам'ятовує цей браузер. І взагалі це вкрай небезпечно і вкрай якби погано. Тож, я вважаю Remember Me, ще скажу, це таке недоліком певних сайтів. Зрозуміло. Яким чином ми маємо робити працювати з Remember Me? Ну, по-перше, всі поля мають знати, мати ті ж паспорт такий autocomplete off. Да? От, знову ж таки, cookie HTTP only плюс, наприклад, токен, да, і local storage, чи якийсь токен, то він зашифрований і має трекатися на сервері повністю. Власне, ще раз, що може трекати наш сервак, да, і взагалі наш застосунок, да, на сервері? Знову ж таки, дивіться ось. Ідентифікатор сесії, IP-адреса, user agent, теги accept. За допомогою JavaScript можна визначити операційну систему, розширення екрану, навіть час, часову зону, навіть там можна локаль браузеру визначати та все інше. Але це ми маємо, знову ж таки, знати, як це обробляти, звідки це брати, і зберігати в якомусь сховищі або там кешу на сервері для того, щоб не допустити оцих атак на автентифікацію. Зрозуміло. Чи є запитання? Панове, чи все було зрозуміло?
В мене нема запитань. Нема запитань? Ну, якщо нема запитань, тоді зараз я піднімаю для вас, як завжди, віртуальну машинку. Вона вам може сподобатись. А когда будет дедлайн этой лабы, которая сейчас? Вверх. Угу, я так и подумала. Что? Все нормально? Тут лабу-то делать-то? 2 секунды. А можно спросить по предыдущей лабе? Вы уже можете комментарий дать? Конечно же. По 5.2 там можно было как-нибудь? Нет. Через хедер сплитинг, может быть, как-то подсунуть чужую куки админу, я пробовал, но вообще не получалось. Нет. Да. Окей, спасибо. А как 5.1 вытянуто? Просто. Админу заслать Reflected XSS. Заслать Reflected XSS, да и все. Или, ну, не знаю, Storet. Storet можно было заслать. А можете, будь ласка, показать? Вел, я уже убил, как бы, машинку только что. Приняла, добре. А у кого получилось купу? Давай, можешь что-то показать свой? Я тебе дал как хоста. Да, могу. Давай. Так протокол показать или как? Да, протокол. Ну, на протоколе там же картинки есть. Да, окей, сейчас я тогда протокол найду. Да ладно, Влад, демонстрируй экран, посмотрим как раз, что ты там. Лучше не надо. Я, ну сейчас протокол открыть надо. Можно пока Влад открывает вопрос вот в assignment 6.1 в технических штуках, которые мы должны юзать. Chrome DevTools и Mozilla DevTools, у них есть какие-то принципиальные отличия? Нет? Абсолютно. Это просто они все трекают, все делают, все внутри. Давай. Так, это task 2 получается. Да. Да, ну в общем я для этого использовал BIF, то есть я кинул админу скрипт, который получил его сессию, тут если приблизить, вот видно PHP SSID, и потом через скрипт document cookie равняется PHP SSID, ну в общем вот эта строка. В себе ее засунул. Да, да, в easy start скинул и все. Ну, ты мог просто-напросто открыть application в memory в этом в браузере, сунь туда ее. А, да. Вот она отрабатывала, видите. А як можна було скриптом, бо там ж вона HTTP only? Ні, там в 5.1 не було HTTP only вело. Він не працював. Тобто, дивіться, що могло бути? Некоректні працювання скриптів. Коли ви слали одночасно два повідомлення і він їх читав, от тому, що мало зробити, ви мали на собі перевірити. Для того був гестбук. Або ще якось. Відпрацювали б. А для чого потрібні були страниці 404? Та ні для чого, просто так, щоб потренувалися. Ага. А, да. Можна таке питання? А у BIF там у мене не хукався сайт? Взагалі, скільки я намагалась зробити, він мене, ну, не йшов. І от у мене чому? Питання, а я не можу зрозуміти, чому. Просто у народу йшов, і все було окей, а в мене його просто не бачило. І я хотіла... Ну, може, просто твоя адреса була недоступна для сервака. А як її можна бути, ну, зробити доступною? У такому випадку? Ну, це мережеві технології. Ти мала цей хор, ну, наприклад, на зовнішньому, підняти BIF на зовнішній адресі десь. Ага, або налаштувати щось в своєму роутері, да, так? Да, ага, да, все, да, я зрозуміла. А якщо я просто описала, як воно мало бути? Нормально. Але... Нормально? Ну дивіться, BIF це буде бонусна штука, я прекрасно розумію, що це. Ну я це поставила бонус. Скрін, що в мене мало бути там, і що мало бути записано. Добре. Ні, ну це буде добре, це буде гаразд. Добре, дякую. Лабораторка – це просто розуміння ваше. Є, да? Супер. Ще запитання? Ну, я хотів сказати, от дівчинки, яка тільки що спрашивала, що є ще така утилита і фреймворк, як ngrok, яка може преобразовувати локальні твої ну, IP-адреса, які не видні ізвні. Називається ngrok, я можу в чаті написати. Ngrok, так.
Напиши. Я тоже ее ставила, кстати. Ну вот оно якобы должно работать. Я использую NLog, чтобы кидать ссылку админу. То есть я на себе проверяла, меня сайт ловил. А когда я кидала этот скрипт админу, то у меня биф вообще ничего не трекал. Бывает. Ну, то есть я много раз и пробовала, и вообще никаким образом. Ну, бывает. Я так понимаю, что у многих тоже так. Ага. Игрок не сработал на админ. Рекомендую, кстати, еще на AWS можно машинку поднимать. Найди, что лучше на AWS, да, где угодно, да. Ну и вперед. Там просто год бесплатно дают изначально. А, ну, вообще... Digitalocean $5 стоит всего сервер, ну, типа, в месяц, оно не особо. И там можно, оно по часам вообще считает, можно даже не все платить. Копейки. Окей. Супер. Ну что, виртуалочку я вам шестую сбросил. Делать там нечего. Окей, спасибо тогда. Пожалуйста. Надеюсь, спасибо, что до свидания. Поиграетесь. Спасибо. Все, до связи. До свидания. Приходите еще дальше по расписанию. Но по сорам. Дякую. До побачення. Пока-пока.